А в Рівненській області, ну, уже в селі Абаров, отец едва не убил двухлетнего сына. Как выяснили правоохранители, вечером отец и дед малыша распивали спиртное. Ребенок играл рядом. Между мужчинами завязалась ссора, которая переросла в драку. Ребенок расплакался, после чего пьяный отец набросился на сына с ножом. Матери в этот момент не было дома. Полицейские нашли ее поздно ночью, также в нетрезвом состоянии в Рівне. За жизнь ребенка сейчас борются врачи областной больницы. Мальчик в реанимации. Медики говорят, что большинство ранений у ребенка проникающие. На теле также множество порезов. Множинні ножові поранення, переважно це грудна клітка і ліва рука. Ножове поранення проникаюче, дитина була ушкоджена плевральна порожнина, була велика крововтрата дитини. Дитина продовжує лікування зараз, знаходиться у важкому стані, загроза для життя ще є. Факту слідчим відділенням підрозділу відкрите кримінальне провадження, замах на вбивство малолітньої дитини. Крім того, слідчим відділенням в даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Він у нас в підрозділі знаходився на обліку як сімейний насильник.